Пабло Ескобар. Легендарний наркобарон, який свого часу був найвідомішим злочинцем у світі. Та сам він себе вважав Робін Гудом. В деяких кварталах Боготи досі висять його портрети з написом «Святий Пабло». А в Австралії нещодавно відкрили ресторан, що носить ім'я колумбійського злочинця. Бар знаходиться у Мельбурні. Тут пропонують спробувати їжу, приправлену білим порошком. А ще в закладі подають єдині у світі бургери з кокаїном та 100-доларовою банкнотою, що скручена у трубочку. Звісно, замість наркотику на булиці розсипана сіль, а на тарілці прозорий пакетик із порцією чесникового порошку. У житті завжди є привід для іронії та жарту.